Нових бігбордів у Хмельницькому не буде. Дозволи на їх встановлення управління архітектури не видаватиме. Стосується це конструкцій розміром 3 на 6 метрів і більших. Так у місті планують боротись із перенасиченням вулиць рекламою. Наша мета – винести максимально з центральної частини, ми вже винесли борди, максимально все, що наближено до центру, так само виносити на периферію ті конструкції. А старі конструкції, які рекламодавці і рекламщики не хочуть змінювати, буде просто непродовжений строк дії дозволу, що буде само собою демонтовано або винесено той борд. Проте демонтувати наявні борди поки не будуть, аби не завдавати зайвих збитків підприємцям. Натомість пропонують замінити їх на більш сучасні конструкції. На мій погляд, загалом необхідно діджиталізуватися місту і навпаки встановлювати чим більше відеоекранів. Чому? Вони меншого формату і можуть розміщувати не тільки статичне зображення, а й динамічне, тобто відео. Це розумне рішення, щоб не ламати людям, а коли ви приймаєте рішення не продовжувати цю оренду, скажімо, бігбордів, потім їх прибирати. Все, це нормальна практика, а не зносити. Якщо якась реклама якихось товарів, ну, я вважаю, зараз вона дуже не актуальна. В центрі повинна бути якась культура, щоб люди гуляли собі спокійно, а не йдеш і скрізь реклама. Ну, телевізори теж іноді вночі, якщо ти за кермом їдеш, буває, включається якась реклама, і вона дуже яскраво б'є тобі в очі. Мені не заважають. А от телевізори, я вважаю, було б краще, це було б навіть корисно. В принципі, я і пішки ходжу, на машині їжу. Жодного разу не звернув увагу, щоб вони мені заважали. Ну, якщо будуть сучасні, напевно, це буде тільки плюс нашому місту, тому що в нас місто сучасне, розвивається постійно, хочеться, щоб теж було щось новеньке. Це все не лише допоможе позбутись зайвої реклами, а й зробить вулиці міста безпечнішими. Адже дорожні знаки, світлофори та перехрестя будуть добре проглядатись. Рішення про обмеження розміщення великогабаритних конструкцій мають ухвалити на засіданні виконавчого комітету. Аліна Косарева, Валерій Телиховський. Новини міста.